Мої щирі вітання, з вами знову перший тест. Сьогодні у нас в гостях оновлений Citroen C4. C4 доволі впевнено представляє інтереси марки у цьому сегменті і знаходиться вже всередині свого життєвого циклу, тому саме час провести певні оновлення. Мабуть, так подумали і французи, тому перед нами машина, в якій передок не такий, як у попередника. В першу чергу змінилися фари. Змінилася сама форма фари, і ксенонові лампи тепер доступні для топової версії Shine тільки за доплату. А знову ж таки, тепер у нас в фарі є ось тут світлодіодна стрічка. А що стосується протитуманних фар, то вони мають функцію підсвіту повороту. Їх промінь направлена на 75 градусів в бік, таким чином це дає дуже класний огляд ось тих зон, які погано видно перед машиною, особливо коли ти повертаєш в бік. Під капотом нашого C4 виграшна і дорога комбінація з потужного дизеля в 120 кінських сил і автоматичної коробки передач на 6 швидкостей. Це саме те, чого так довго не вистачало французам. Крім 120-сильного дизеля, у Citroen є ще два дизельних мотора трошки слабших. 115 кінських сил має агрегат, який називається EHDI, і йде з роботизованою коробкою передач, а базовий дизель 1.6 на 92 кінських сили агрегатується виключно із механікою на 5 швидкостей. Окрім цього, є ще два бензиновика. 120 сил – це базовий 1.6, який йде з механікою, але головною новиною стала поява нового турбобензиновика об'ємом 1.2 тільки з трьома циліндрами, який видає 130 кінських сил і йде з автоматичною коробкою передач. Змінилася і задня світлотехніка. Ліхтарі мають 3D-малюнок зі світлодіодних стрічок. Легко впізнати цю машину в темряві. Що стосується фарб, то тепер є декілька нових кольорів для цієї машини. За металік доведеться доплатити 9250 гривень, а два кольори – чорний і червоний – ще дорожчі – 12950 гривень. Базові версії C4 взуто у штамповані залізні диски. Якщо хочете отримати легкосплавні, принаймні у бюджетних версіях, доведеться доплатити. Але навіть топова комплектація Shine має 16-дюймові в базі. Якщо хочете 17, то тут треба доплатити додаткових 9 тисяч гривень. З точки зору запасу місця у багажнику, C4 типовий представник C-сегменту, маємо 408 літрів. Не така вже й маленька цифра, за умови, що у нас, звичайно, докатка в підпіллі. Якщо покласти повноцінну запаску, то об'єм зменшиться до 380 літрів. Якщо ж класти спинки другого ряду, то влізе 1183 літри, і цього вистачить, аби перевезти навіть щось об'ємне. І ще менше змін у салоні. Зменшилася кількість кнопок на кермі і на центральній консолі. В цьому сенсі є певний прогрес. Звичайно, не так як у Peugeot, які вивели всі функції, за які відповідали раніше кнопки, на екран, але теж непогано. До речі, про екран. Тепер тут новий 7-дюймовий сенсорний екран. Кольоровий, на ньому класно видно картинку навігаційної системи, яка, до речі, доступна тільки в топовій комплектації. Першокласні матеріали, традиційно для Citroen, дуже м'який, якісний пластик. Мені подобається, як організовано кольорову гаму підсвітки в цьому автомобілі. Можна змінювати колір підсвітки від білого до блакитного, просто натискаючи ось тут кнопку на панелі приладів.
Традиційно в Citroen мені подобаються крісла. Вони з потужною вираженою боковою підтримкою класно тримають, хоча з ось таким шкіряним покриттям вони заслизькі, як на мене. Але при цьому є підігрів крісел, що дуже класно в ось таку прохолодну погоду. В C4 з'явилася кнопка запуску мотора ось тут на центральному тунелі, а на новий 7-дюймовий екран виводиться картинка з навігаційної системи, яка, щоправда, є опцією для найдорожчого виконання. Величезний скляний панорамний дах іде в якості опції і тільки для двох найдорожчих виконань. В комплектації Feel за нього доведеться доплатити 20 тисяч гривень, а в комплектації Shine – тільки 13 тисяч. Свого часу C4 був ледве не лідером сегменту за довжиною колісної бази, тому і місця на задньому ряду. Тут чимало, принаймні ось це крісло відрегульовано під мене. У мене зріст 1,84 м, і з таким самим зростом можна спокійно сідати ззаду. Принаймні я не відчуваю дискомфорту, коліна не впирається. А от головні новинки Citroen C4 все-таки приховані під капотом і стосуються техніки, тому що тепер вперше C4 отримав новий бензиновий трициліндровий мотор об'ємом 1,2 літра потужністю 130 кінських сил. Супер, це класна альтернатива для дизеля. Цей мотор видає 230 номів обертального моменту, це стільки ж, скільки дизельний 1,6 потужністю 92 сили. Більше того, цей мотор став переможцем конкурсу «Двигун року 2015». Більше того, цей мотор демонструє таку ж економічність, як і дизельні агрегати. В середньому виходить 4,9 літра. А першокласні показники на цей двигун. Концерн PSA робить величезний акцент і збирається встановлювати в різні моделі Citroen і Peugeot. Але в нашого C4 під капотом все-таки не цей мотор. У нас модернізований дизель 1,6 на 120 кінських сил, який нарешті агрегатується з автоматичною коробкою передач. Бо до цього, ви пам'ятаєте, 1,6 мікрогібриди йшли виключно із роботизованою коробкою, яка потребувала певних компромісів. Тепер це справжній автомат, м'яко, вчасно перемикається, і дизель з автоматичною коробкою дуже класно сприймаються разом. Цей мотор називається Blue HDI, найпотужніший з тих дизелів, які сьогодні пропонують Citroen для C4, а їх насправді аж три. І він і найшвидший. Бо набирає першу сотню за 11,1 секунди, трошки повільніше, ніж машина з новим триціліндровим бензиновиком з турбіною. Бо той їде за 10,9. У автомата є ручний режим перемикання передач. На себе понижуємо передачу, від себе переходимо на сходинку вище. Є спортивний режим, в якому і без того непоганий автомат стає ще темпераментнішим, ще швидшим. До того ж, дуже важливо, що цей дизельний мотор іде з системою старт-стоп і тому спалює зовсім небагато. Середні витрати становить 3,8 літра. Ну, дійсно, якісь космічні цифри. І це стосується нормального динамічного автомобіля, тому що жваво виходить на обгони. В нього 300 номів обертального моменту. З еластичністю все гаразд. Навіть в межах однієї передачі величезні фури він обганяє ось так. І в цьому сенсі дуже подобається не тільки в місті, а ще, що дуже важливо, на трасі. Бо на трасі він сприймається доволі таким швидким хетчбеком, буде класним варіантом для тих, хто живе за містом, тому що легко тримає 130-140 і в цьому сенсі не відчувається швидкість, не відчуваються оберти. Мотор дуже культивований, це типовий французький дизель концерну PSA. М'яко виходить на високі оберти, тобто не боїться високих обертів, немає ось цього галасу і вібрації.
І коли прогріється, ну, не одразу відрізниш від бензинового мотора. При цьому французи дуже серйозно погралися у новачку з звукоізоляцією. Бо окрім того, що в моторному відсіку з'явилися нові шари звукоізоляції, які ніби кокон огортають дизельний мотор, ще з'явилося нове скло з додатковим шаром ізоляції. І все це дає результати, бо сприймається новий C4 все-таки трошки комфортнішим з точки зору слуху, ніж його попередник, хоча особливих претензій до попередника в цьому сенсі в мене теж не було. Ці зміни помітні, коли ти набираєш високу швидкість, не так сильно в салон просочуються аеродинамічні шуми і шуми від коліс, особливо зараз, в ось таку мокру погоду, коли під колесами багато води і взуто, до речі, машину вже у зимову гуму, я не відчуваю цього характерного гулу від коліс, який зазвичай у попередніх C4 просочувався до кокпіту. Що стосується характеру повертальності, C4 не змінився. Так само доволі легке кермо, але точне. На ньому постійно присутня зворотня реакція, і ти розумієш, що ти керуєш автомобілем. Я не скажу, що він супердрайвовий, але це типовий француз, який все-таки дає тобі зрозуміти, що ти керуєш процесом, а не автомобіль. Підвіска, ось тут головне питання, вона залишилась такою ж, як була у попередника. Змінився тільки дизайн колісних дисків, а в іншому на рівних дорогах це прекрасна машина. На ямках відчуваються характерні вібрації непідресорених мас. Відчувається, що задня напівзалежна підвіска все-таки доволі, ну, місцями могла би і комфортніше відпрацьовувати ямки. Але, ще раз підкреслюю, для міста і для нормального асфальту все налаштовано дуже-дуже приємно. Я пам'ятаю, що коли C4 тільки вийшов на ринок, одна з моїх головних претензій стосувалася того, що ESP не була доступна для машин навіть за доплату. З часом вона з'явилася і тепер є в усіх модифікаціях, в якихось за доплату, в яких вже в базовому виконанні. І в цьому сенсі стало значно більше безпеки за кермом, особливо якщо мова буде йти про слизькі дороги, про сніг, про ожеледицю. І це дуже приємно, особливо для тих, хто має небагато досвіду, або ж, наприклад, для жінок, доля яких серед покупців C4 дуже велика. Оцінюючи C4, не можу не згадати про його головного конкурента, про Peugeot 308. І в цьому сенсі відчувається певний, скажімо так, дисбаланс, тому що 308 побудований вже на новій платформі, C4 ще з попередньої генерації. В першу чергу, звичайно, незвично після того, як довго поїздив на 308-му, бачити величезне кермо, але хтось доволі консервативно сприймає машини, і саме таке кермо подобається більше, ніж зовсім маленька баранка. Що стосується моторів, то тут теж є дуже цікаві нюанси. Наприклад, зараз у Citroena 5 різних варіацій моторів і коробок передач, але немає, наприклад, потужного 150-сильного бензиновика, який є у Peugeot. До речі, про гаму моторів у Citroën. Відчувається, що Citroën робить величезний акцент на машини з автоматичними коробками передач. Це сьогодні тенденція для усіх. І, наприклад, з 3 дизелів 2 мають немеханічну коробку, одного роботу, одного автомат, як у нас зараз, наприклад, автоматична коробка. 2 бензиновика також, один з автоматом, один з механікою, простіший 1.6, який має 120 кінських сил. Якби мені довелося обирати, я, мабуть, дуже довго вагався би між ось цим дизелем на 120 кінських сил і між новим бензиновиком 1.2 турбо на 130 коней, тому що там дійсно непогані показники і з точки зору тяги, і з точки зору економічності, і він дешевший в обслуговуванні, ніж дизельний мотор.
Але, мабуть, все-таки врешті-решт я би зупинився на дизелі, бо дійсно вважаю, що ось цей мотор 1.6 в різних варіантах виконання один із кращих на ринку на сьогоднішній день. Перевірений, м'який, економічний. Ну і тільки від вас залежить, що ви оберете. Машину з механікою в слабшій версії, чи робот, чи автомат, як у нас в топовому виконанні. Оновлений C4 доступний у 5 різних комбінаціях коробок передач і моторів. При цьому є 3 різних комплектації – Leaf, Feel і Shine. Найдешевша версія коштує 523 тисячі гривень – це базовий дизель в 92 кінських сил і механічна коробка передач. А топове виконання ось такого приблизно автомобіля, як у нас, з дизелем і автоматичною коробкою передач на 6 швидкостей, заважує вже на 734 тисячі гривень. Нагадую, що з вами був перший тест, ми випробуємо для вас тільки найкращі машини, побачимось наступного разу.